Е34 М50 Б25 без ванос. Робота на гарячу мотора. На холодну з утра нічого не стучить. Прогрівається до робочої температури і починається характерний звук. Як мені здається, то зі сторони натяжителя цепі. Значить, заливав присадку, попробував ліквімолі стоп-шум. Мені результата не дало. Міняв натяжитель цепі основної, міняв натяжитель цепі розпредвалов. Не помогло. Зараз буду знімати розпредвали і міняти гідрокомпенсатори. Після цього всього зніму відео роботи двигателя після заміни гідриків. Будемо боротися далі з цією проблемою. І так. BMW E34, двигатель М50 Б25. В предыдущем видео я снимал, як працює двигатель на гарячу. Десь, по моєму подозрению, це хотять гідрокомпенсатори. Для цього, значить, зняв всі защитні кожухи, зняв дифузор, віскомуфти, щоб удобніше було добратися до меток ОТ на коленвалі, побачити, як я буду скидати розпредвала, щоб потім це все діло виставити, щоб було удобно. Так, ну, пооткручував всі гайки з клапаної кришки, зняв на форсунки цю штуку. Так, газ откинув, щоб не мішало. Да. Так. Клапанна кришка. Так, і цю штуку ще вентиляцію картерів. Так, значить, зняв вентиляцію картера газу, щоб не мішало. Ну, в принципі, можна скидати клапанну кришку і подивитися, що у нас там. Значить. Так. Так. Хорошо. Значить, в предыдущем відео я говорив, що поміняв цей гідронатяжитель цепі, щоб були подозріння на нього. Так. Работає нормально. Цепь не ослаблена, перевіряв. Ну, щось мені казалось, що він підтормажує, заїдає десь в одному місці. Так. Так, пластикова кришка теж йде в сторону. Так.
стетоскопом слухав, значить, підозріння були на ці два циліндра. Впуск і випуск. Тобто при снятті в першу чергу буду дивитися сюди. На гідрокомпенсатори, на їх состояние. Так, ну в принципі розбирати, я думаю, всі знають як. Нідок знайдете в Ютубі. Я теж дивився в Ютубі, як знімати розпредвали, зняти натяжитель цепі, відпустити болти на розпредвалах, на звездочках розпредвалов, зафіксувати цепочку, зняти це все діло в сторону, зняти натяжитель, зняти звезду основну на цепи на коленвал. Тоже зажимаем со снятым натяжителем и просто кудись его в сторону отводим. Вот. Дальше отпускаем бугеля, впуск-випуск. Да, головне не перепутати, де який бугель тоді стояв при зборці. Вот. Ну все, в принципі, це акуратно винімаємо. Ну і потім достаю постелі з гідрокомпенсаторами, або вони попадають туди, скоріш всього. От, буду перемивати, дивитися гідрики, які нові ставлять, які перемию поставлю, побачу. От. Ну, буду частично знімати процес розбору, як по можливості. Що, в принципі, тут нічого інтересного такого немає, всі, думаю, знають, як що робити. Так, хорошо, продовжуємо. Так, значит, продолжаю снятие распредвалов. При снятии звездочек распредвала замітив вот таку штуку. Значить, успокоїтель цепи распредвалов, значить, кусочок отбитий. Раз, кусочок отбитий. Два, повреждения, да? Вот тоже. Немає куска. От, видно, да? І тут, якщо придивитися, йдуть тріщини вже отам вон. Ну, я купив новий, так що будемо міняти його заразом. Продовжуємо. І так, значить, зняв вже і впускний, випускний розпредвал. Сейчас ставлю назад, что обнаружилось. Значит, 5-й и 6-й цилиндр, гидрокомпенсаторы продавлювались від руки. Ну, я думаю, це на відео не треба показувати, це, в принципі, і так в інтернеті можна знайти. Подивіться, як вони продавлюються. Потім на впускному 3-й і 4-й. Тобто 2 впускних і там 2 випускних продавлювались. Всі остальні я промив, вони не продавлювалися, тобто нормальні, їх просто промив. Поставив нові тут і тут іновські. Так. Ну і в принципі тут затягував з моментом 10. Тут зараз он по чуть підтягує від середини починаючи. І до країв там освобождаються шпильки різьба, туди теж наживляю гаєчки і по чуть підтягую, по полоборотика кругом. Також буду міняти той успокоїтель цепі, що у мене тут обламаний був. Зніму пізніше. Ну і в принципі все. Помазав шейки маслом, бугеля маслом кругом попромазувати, все як положено. Ну все, продовжуємо. Значить, день другий. Продовжуємо зборку. Столкнувся з такою проблемою. Ну, не проблемою. До мене умільці от ці от болти, які закручують зв'язочку розпредвалов,
Я не замітив, що вони були потягнуті. Тобто, от до чого призводить оця розтяжка болтів. Треба дивитися перед тим, як встановлювати, тому що в мене вийшло, що я затягував уже всю систему, да, зв'язочками з усім все затягував. Почав прокручувати коленвал, і щось він в мене туго прокручується, тобто щось десь стопорило. Суть в чому? Цей болт, він коли розтягнутий, він став длинніше, чим обично, і вперся в постіль розпредвала. Зараз наведу от туди. Вот. І, естественно, лопнув на самому слабому місці. У шляпки. Тобто, ну, откручується він тепер від руки. Стоїло просто освободити, крутнути розпредвал трошки на себе, назад. Освободився болт, який упирався туди, на цей кончик. І він від руки легко відкручується. Взяв нові болти, не потягнуті. Буду збирати далі. Ось така от проблема була. І так, значить, поміняв ці болти. Всі 4 закручені. Тепер, якщо можна замітити, болт, от, він виглядає єлі-єлі чуть-чуть. Вон там теж. Да? У мене перед цим, коли він був розтягнутий, він впирався, грубо говоря, в постіль розпредвала, ну от там, з тої сторони. Сейчас. От там він впирався. Вот. Ну в чому суть? Все поставив, совмістив метки. Оте. На коленвалу. Сейчас підсвічу. Сейчас. Так. Сейчас попробую насвітить. Блин, неудобно. Зараза. Може ж так підлізти. Не видно. В общем, метка ОТ там совмещена. Дальше. Зробив оборот. Ну, при цьому виставив на розпредвалах. Я беру штангель. От, приложу вровень. Тут і там. Кулачки першого циліндра друг на друга дивляться. ОТ совпадає. Зробив оборот коленвалом. Метки на розпредвалах збились. Розпустив випускний вал. Підвів метку. Затягнув. Ще раз зробив оборот коленвалом. І от метки совпали. По суті, що? Регулировка закончена. Установка закончена. Можна тепер собирати всю мелочевку. Кришки, прокладки, клапану, кришку, датчики, ту всю приблуду до форсунок. Ну і потім буду пробувати заводити. Побачимо результат. Пропаде цокот, либо ні. Продовжаємо. І так, момент істини. Все собрав. Кром всі метки поставив, все собрав. Все попідключав, всі датчики, все накидне. Чи це не вісне. В общем, акумулятор накинув. Зараз будемо пробувати робити перший пуск. Так. Як то кажуть,
З Богом, да? Ну попробуємо. Ух, заторохотіли всі гідрокомпенсатори сразу. Ух. Як трактор, блін. Зараз поки прокачаються. Ну що зразу хочу сказати, що набагато рівніше вона робить. Так, ну в принципі. Конденсат. Стояла то 2 дня, а вже якби холода, вже по ночам +1, а то і 0. Ну, вихлоп рівний. Так. Значить це що? Ставлю на паузу, поробить так минут 20 на холостих, прокачаються гідрики і продовжу. Побачимо, затихли гідрики чи ні. Продовжаємо. Так, поки прокачується, вирішив попробувати цей понт усіх підряд, хто там робить двигателя, понт з монеткою. Де її там поставить зараз. Котиться кругом, блін, зараза. Неудобно. Так, ну пройшло вже минут 10. Ну, вже тихіше, але десь один гідрик все одно ще не прокачався. Ілі парочка. Ось таке чувство десь іще є. Ну нічого, ставлю на паузу. Так, ну значить пройшло ще 5 минут, поганяв ще трошки на оборотах і тишина. Так що всім, хто бореться із даною проблемою, рекомендую. Даже не рекомендую, а я б сказав би настоятельно рекомендую не займатися ерундою, лить всякі присадки і тому подобне, а просто один раз не пожалеть денег, не пожалеть своего времени, взять, купить гідрики, сопутствующие материалы, якщо ви знаєте, там що треба поміняти. Взяться, стать, розібрати і поміняти. Лучше самому. Тому що довіряти СТО, в принципі, зараз сложно, так як механіків псевдо дуже багато. От. Ну так, по суті що. В общем, не поможе вам ніяка хімія, якщо гідрокомпенсатор вже ізносився. Да, може допомогти, якщо там, ну як,
просто десь підзабилось, якась мусоринка, якесь отложення масляне, не знаю. Ще може допомогти. І то 50/50. Ну, якщо вже гідрик сам вийшов із строю, то або підклинює, то вже нічого ніяка присадка не поможе. В общем, все, всім удачі. Якщо понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все, всім добра.